Так, 11-літня учениця Софія Ільницька комбінує сухі інгредієнти для майбутнього борщу, які передадуть військовим. Робить це на базі ліцею «Престиж» разом зі своїми однокласницями. Зараз триває війна, і я хочу допомогти своїм ділом, чим можу. Я робила ці супи від всього серця для воїнів, щоб вони з'їли їх, і в них була енергія. Боронити нашу неньку. Сирі овочі для приготування попередньо принесли учні початкових класів, а п'ятикласниці уже висушені інгредієнти для майбутнього борщу зважують та засипають у пакети, які згодом вакуумують. Для мене честь є зараз тут бути, тому що наш клас, він допомагає в цьому воєнному стані і що саме нам доручили цю роботу, то нам довіряють, і це велика повага до нас. Ми не забули про них, що вже рік війни, і ми про них думаємо кожен день, і хвилюємось за них, і вболіваємо. Нехай буде 12, хай буде так. Беремо, йдемо кожною ложечку. Листочок один. Організувала процес Марія Тарасюк. Каже, раніше виготовляла такі сухпайки з іншими волонтерами. Тепер готує їх разом з дітьми. Ми як великий вулик. Те, що зробимо ми з волонтерами, одними руками, двома руками, трьома парами рук, це дуже мало. Коли стають робити діти, вони з таким захопленням, з таким ентузіазмом це роблять, що їх потрібно тільки направляти. Ідея була пані Марії, яка запропонувала свою ініціативу щодо виготовлення таких наборів. Діти з задоволенням це сприйняли, ми також надали їй приміщення і нашу базу для того, щоб це все можна було робити. Адже ми не тільки сьогодні, ми взагалі долучаємося протягом вже цілого року до таких подібних акцій. Але саме ця акція для наших дітей, особливо п'ятикласників, подобається, адже вона їх згуртовує. Ми повинні все робити для нашої перемоги. Поїде швидше за все на схід України. І там уже з волонтерами ми визначимо, кому він буде важливіший, тому що машини їдуть постійно, запаси супів постійно в нас є. Але я думаю, що цей суп ми маємо відправити першочергово, щоб наші військові передали привіт дітям і сказали, що от ми куштуємо і передали їм подяку. Зі слів Марії Тарасюк, загалом вони виготовили понад 150 сухпайків. Зберігати їх можна рік. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.